Пане Олеже, сьогодні ваш партійний лідер написав на Фейсбуці, не знаю, бачили ви цей допис чи ні, він достатньо жорстко висловився стосовно складу наступного парламенту і назвав як мінімум дві антиукраїнські сили. Одна з них – це «Слуга народу», партія, якої ще немає, це партія «Фікція», але яка займає першу сходинку в рейтингах. І друга, він сказав, це політична партія Медведчука і Рабіновича. Бойка він в цьому контексті, там, чи Вілкула, чи пана Юрія він не згадав. Але сказав, що оці дві антиукраїнські сили, з якими партія «Свобода» буде боротися. Враховуючи те, що зараз з рейтингами оці дві політичні сили є найбільш популярними, і «Слуга народу», і опозиційний блок. Як ви збираєтесь це робити, пане Олеже? Ну, власне, я уточню просто. Ви знаєте, рейтинг других має опозиційна платформа «За життя». Окей. Дякую. Що ми є дисциплінована політична сила. Ми вже мали фракції в українському парламенті. Пам'ятаєте, тоді всі розказували, що ми не наберемо навіть там 3%. А в 2012 році ми набрали 10,5%. Якщо ми будемо мати велику фракцію в українському парламенті, ми не дамо тим реваншистам, власне, робити свавілля, яке вони збираються робити. Пам'ятаєте, я навіть неодноразово в вашій студії заявляв, що зараз найбільша загроза – це загроза з Москви. Тому що Росія сотні мільйонів доларів витрачає на фінансування політичних проєктів в Україні, таких як «За життя», «Опоблок». Я пам'ятаєте, я вам ще наголошував, що вони все одно після президентських виборів об'єднаються і підуть однією колоною, бо так започав Росія. Тобто ви вважаєте, Росія, що і... вони об'єднаються в коаліцію? Ну, вже видно, що не в коаліцію, а спочатку в політичну силу, а потім вже там, можливо і війдуть в коаліцію. Ну, про це, зокрема, декларує, наприклад, та сама Королевська, так, що нібито Бойко там претендує на посаду прем'єр-міністра. Ну, це вже є меседжі, а ясно, що «Опоблок» там чи «За життя» вони самі не сформують коаліцію. А вони, якщо будуть формувати коаліцію, то будуть формувати коаліцію з політичною силою «За життя». Ну, по-перше, я не вірю взагалі в ребрендінги, тому що назви політичних сил міняються, а обличчя не міняється. Ну, наприклад, те саме БПП. Ну, що не було громадських активістів? Були і громадські активісти, які там за деякий час пішли в опозицію. А громадські активісти, ну, це ще не означає, що ці люди є так само добросовісними. Тому що є багато справді громадських активістів, волонтерів, які борються за Україну. Але є багато, ну, наприклад, ви пам'ятаєте, коли ми приймали закон про люстрацію, коли ми пропонували в той час, щоб прийняли свободівський закон про люстрацію, громадські активісти деякі зробили все для того, щоб не був прийнятий, був прийнятий лайтовий. Якщо б був прийнятий свободівців, то ми б сьогодні колишніх регіоналів не бачили не тільки в Верховній Раді, а й в місцевих радах. Відповідно, зараз ми маємо говорити про політичні сили з ідеологією. Ну, наприклад, зараз багато говоримо про там ліфт, так, там соціальний ліфт в політичні сили. Ну, я приводжу себе в приклад, так? Я вже 21 рік в політичній силі Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я був депутатом районної ради, депутатом обласної ради, вже двічі депутат Народної України. Відповідно, я жодного разу не проголосував, як невигідно, я завжди голосував, як вигідно українцям і Україні. Відповідно, таким чином я вважаю, що ідеологічні політичні сили ідейних державників потрібно вибирати в український парламент. Ні в якому разі не реваншистів, які хочуть нищити мову, культуру чи віру, чи нас хочуть розколоти. Зрозуміло. Через мову, віру чи культуру. Я кажу, Ці самі студії, те саме казали про Зеленського десь півроку. Тому що це теж технологія, і при всій повазі важливо, він не може бути. Чому важливо, було об'єднання навіть в політичну силу ідеологічним, тому що коли нема ідеологічного об'єднання, потім є фракція, і фракція лебідь, рак і щука. Один тягне направо, другий наліво, а третій взагалі невідомо куди. І відповідно закони не приймаються важливі. Пам'ятаєте, коли була коаліція? Була коаліція, більше 300 народних депутатів, конституційна більшість, 5 фракцій мали прийняти закон про вибори, зняття депутатської недоторканності, закон про ТСК, про імпічмент президента. Що прийняли?
прийняли. Нічого практично прийнято не було, тому що була лебідь, рак і щука. Потім так само і скільки та коаліція, було яка була про безвізовий режим, 144 закони, безвізовий режим. Знаєте, коли кажуть, нічого не було прийнято, це неправильно. За ті закони, зокрема, євроінтеграційні, і ми свободівці голосували. Ми знаємо. І більше половина законів, якщо ви не... Але не кажіть, що не було прийнято, пане Лежу. Не кажіть, що не було прийнято. Це маніпуляція. Дивіться. Були вимоги Революції Гідності, правильно? Був закон, який був? Перший закон – це виборче законодавство, зняття депутатської недоторканності. Бо всі, коли депутати перед виборами, всі кричать, давайте будемо знімати депутатську недоторканність. Тільки приходять, зразу забувають. Чому не поміняли виборче законодавство? Чому зараз ми йдемо далі з мажоритаркою, які будуть, ви знаєте, що зараз створено не одна олігархічна група, яка буде фінансувати мажоритарники, а потім будуть створювати ті олігархічні групи в українському парламенті. Пане і далі парламенту будуть керувати олігархи. Ви де перемогли на всякий? Ви по списку чи мажоритарному окрузі? Нагадайте. Я по мажоритарному округу. Це до того, що ви перемогли завдяки корумпованій системі. Так ви ж завдячуєте цій корумпованій системі тричі перемагали. Пане Лише, я ще переможу і четвертий раз. Ви можете не переживати. Завдяки корумпованій системі. Ні, завдяки тому, що я... Це ж корумпована система, ви ж сказали. Правильно, тому що я працюю в антикорупційному комітеті і борюся з тією корумпованою системою. Так, вся система корумпована. І уряд корумпований, і влада була минула корумпована. І довела Україну до бідності, що українці зараз кінці з кінцями не можуть стягнути. Пане Олеже, я вам зараз... З тарифами, з економікою... Ви розумієте, що все йде з сторони Росії. Нема проблеми нам спілкування українською чи російською мовою повсякденно. Ясно, що ми розуміємо, що на державній службі потрібно розмовляти українською мовою, тому що в Верховній Раді українською мовою. Але зараз Росія і проросійські блоки, там опозиційні, за життя, вони хочуть розколоти Україну через мову, через культуру, через віру. На що ми точно не можемо вестися на ті провокації? Українці мають розуміти, що в нас йде війна з Росією, що кожного дня практично гинуть наші військові. І ми маємо точно не роз'єднуватися через мову, через віру, а ми маємо об'єднуватися. І мова, і віра, і церква має нас об'єднувати. Ми маємо бути єдиною нацією, тоді ми переможемо і Росію, побудуємо сильно процвітаючу українську державу. Що стосується Шефіра, знаєте, дуже ситуація є непроста. Але як такі Шефіри під там приводом бізнесу, громадських активістів попадуть в списку, наприклад, «Слуги народу», підуть на мажоритарні округи. Можливо, вони не будуть спочатку говорити, як Шефіри, так, що треба квоти забрати українські, мовний закон поміняти, з Путіним домовитися. Але потім вони будуть це впроваджувати в українському парламенті. І «Свобода» чітко Зеленському президенту намалювала червону лінію. Ні в якому разі не лізти в національну ідентичність, мову, віру, про те, що зараз говорить опозиційний блок і розколює українське суспільство. Як? Ні в якому разі говорим, цього робити не може. Ні в якому релігії в Україні ми наша цінність, не перебивайте. Наступне, що стосується, наприклад, євроінтеграції і НАТО. Так само незмінний курс до Європи і до НАТО. НАТО нам дасть колективно безпеку, колективну безпеку і захист від Росії, яку ви відстоюєте. Бо я взагалі собі не уявляю. Ви собі уявляєте, наприклад, в польському парламенті стоїть політик, чи є політична сила, яка відстоює інтереси Росії, наприклад. Відповідно, ця політична сила навіть не то, що в Верховну Раду би не прийшла, вона би в сільську раду не прийшла. Українці, не голосуйте за промосковських прихвостнів. Наступне, що ми вимагаємо від Зеленського, ні в якому разі не домовлятися з олігархами і боротися. Пане Вікторе, можна вийти сюди? Що, наприклад, який меседж давав цей самий Шефір? Розумієте, він закинув українське суспільство такий роздор, так? І як чекають, як зреагує українське суспільство? Але українське суспільство насправді зреагувало дуже
непросто і президент має задуматися і пам'ятати, що, наприклад, силові структури, та СБУ, Національна гвардія, поліція, там інші силові структури, вони всі практично десятки тисяч пройшли через АТО, через війну. І вони є всі національно свідомі люди. І щоб він не наступав на ті самі граблі, які наступав Янукович. Якщо хоче, він може взяти Шефіра з собою на війну, де він був декілька днів назад. І конкретно хай Шефір побачить, що там є російські війська і там атакуються кожного дня наші позиції. Я думаю, що після того Зеленський, вже бачите, не говорять не про референдуми якісь. Я думаю, що тільки українська національна свідомість, тільки коли ми будемо єдині і протистояти таким меседжам Шефіра чи іншої команди Зеленського чи опозиційного блоку, коли ми будемо єдині, ми можемо захистити державу і в українському парламенті, і загалом в Україні. Дякую.